Увага! Рубрика «Культур-мультур». Вірна відповідь. У своїй божественній комедії Данте нашим пеліканом назвав самого Ісуса Христа. Андрію, скайп чуєш? Ти чудово впорався з попереднім завданням. А тепер нове завдання. Слухаю. Яка істота пережила динозаврів і ще досі зустрічається на 0-му кілометрі? Вирушайте на пошуки і візьміть гумові чоботи. Навіщо нам гумові чоботи? Гумові чоботи для води. Це, певно, риба. Але ж яка то риба, яка пережила динозаврів? Динозаври жили мільйони років тому, коли нас, людей, не було навіть у планах у матінки природи. Білуга вже тоді була здоровенною рибою із родини осетрових. Потім бабах, метеорит, вибух, льодовиковий період і все таке інше. Динозаври вимерли, а білуга ні. А потім з'явилися люди і почали рибалити. Отже, білуга – це риба, яка пережила динозаврів. Ого! Осетрові мешкають виключно в північній півкулі, де вони майже всюди тут є рідкісними. А в Україні вони занесені до Червоної книги. Вчені досі вагаються, що є основною загрозою осетровим. Та наразі науковці погодилися – це є браконьєрство. Серед інших проблем можна назвати руйнування місць для комфортного життя, нерестовищ, нагульних ділянок та зимувальних ям, перешкоджання міграційних шляхів греблями. Активісти іноді розбирають ці греблі, аби дати потоку вільно текти, а рибі можна було мандрувати. Як і нам, мандрівникам. Так, як і нам, мандрівникам. Отже, наступна наша подорож на честь осетрових, а саме білуги. Приїхали. Відчуваю, десь поруч річка. Історія Вилково, як воно тоді називалося Липованське, починається 275 років тому. Пращури місцевих жителів вирішили осісти на Дунаї, одній з 4 річок Північного Причорномор'я. В античні часи Дунай називали Істром, і батько історії Геродот, розповідаючи про скіфів, називав Істр найбільшою річкою. За інформацією вже до знайомого нам інфоцентру. Тетяна Іванівна, а це все представники осетрових, я так розумію? Так, це представники осетрових, а всього на території Дунайського біосферного заповідника мешкає 109 видів риб, серед яких 24 занесені до Червоної книги. І серед тих 24 – 6 – то є осетрові. Сьогодні всі 6 видів осетрових занесені до Червоної книги і до вилову заборонені. Як же нам сфотографувати рибу? Занурюватися в воду чи що? А я навіть не знаю, чи вмію плавати. Рею, всі савці вміють плавати, хіба що крім верблюда і жирафа. Ех, Рею, здається, настав час кликати на допомогу. Червоні рюкзаки! Червоні рюкзаки! І нагоч іхтіолог. Андрій і Рей – червоні рюкзаки. А це рибалка із осетром? Насправді навряд чи, тому що осетрові знаходяться під захистом Червоної книги України. Скоріше за все, це оселедець. Пам'ятник оселедцю? А чим він заслуговує на таку пошану? Насправді оселедець по місцевому Дунайка – це рибка середнього розміру з синьо-зеленою спинкою та світлими боками із рожевим відтінком. Оселедці також мають дуже цікаву ікру. Вона вільно ширяє у воді, не прикріпляючись до певного субстрату. І таким чином оселедцеві вдалося вижити і навіть мати певне промислове значення. Саме такий негативний вплив людини, як обдамбування річки, втрата нерестовищ, не так сильно вплинула на цю рибу. І ми можемо до цих пір добувати її промисловим способом, що і роблять люди ось у цьому краї. Отже, тепер годувальницею вилківчан є не білуга, а оселедець? Саме так. Отже, зараз ми знаходимося біля цікавого пам'ятника, де зображений оселедець у його шлюбному танку. Дуже важливо, щоб риба, яка виловлюється у цих краях, експлуатувалася стало. Стало? Що це означає? Що це означає? Це означає, що від популяції потрібно віднімати таку кількість особин, яку вона встигне відновити за певний період часу. Тобто популяція не буде зменшуватися? Ну, як мінімум, вона залишатиметься стабільною, і рибалки будуть мати спосіб життя на довгий час. До речі, це дуже популярне місце для селфі. Давайте сфотографуємося. А зараз прямуємо по шляху білуги до нульового кілометра.
Ось це і є дельта, водна болотна країна. А Дунай – єдина річка в Європі, яка зберегла собі природний мул нересту осетрову. До речі, Білуга, яка занесена до Червоної книги України, може досягати 8 метрів у довжину. Так, це дійсно правда. Білуга є найбільша прісноводна риба нашої планети. Її вага може досягати більше, ніж 1500 кілограмів. І приблизно цією вагою дорослого чорного носорога. Можеш собі уявити? Ого. Найчастіше в Україні осетрові водяться в басейні Дунаю. Існує 6 видів цих риб. Осетер російський, осетер європейський атлантичний, стерлядь прісноводна, севрюга звичайна, білуга звичайна та осетер шип, якого майже не знайти. Ще представників осетрових риб можна зустріти у інших великих водоймах – у Дністрі та верхівні Дніпра, у північно-західному Причорномор'ї та Азовському морі. Увага! Рубрика «Культур-мультур». Я задаю питання, а відповідь дам на початку наступної програми. Всі свої відповіді і коментарі залишайте під відео. Автор першої вірної відповіді отримує від нас фірмову футболку. Отже, питання. Що спільного між англійською королевою і осетром? Дивись, Рею, можливо, зараз під нами пропливає такий носоріг. Не бачу нічого. Інно, скажіть, будь ласка, а чому в Дунаї вода така каламутна? Насправді намул виконує функцію природнього фільтру. Кілька годин і вода у Дунаї буде очищуватися. Усі завислі речовини, і хороші, і не дуже, і навіть шкідливі, такі як радіонукліди чи важкі метали, осідають, консервуються у намулі. Таким чином вода стає більш чистішою. О, пелікан! Дайте я його сфотографую. Рею, ти куди? Тримай голову над водою і перебирай лапами. Андрію, Рею, пливіть до берега! Андрію, рятуй, мене щось вхопило за лапу. Ох, ну що, раз ми вже тут, йдемо до рибаків, обсохнемо і разом спробуємо смачної юшки. А ви колись ловили білугу? Білугу ловити не можна, треба його випускати. Вона охороняється законом. Як на мене, краще ловити сома. Липованська уха має особливість. Риба подається окремо, а юшку п'ють із чашки. Смачно, але ж кістки. За старих часів у рибальських хатках замість скла у віконні рами натягували рибний міхур сома. А чи збереглися такі хати і по нинішній день? А ви пливіть на остров Анкудинова, там побачите стару хату, в якої жив дід Філіп. Ось зверни увагу, тут величезна кількість різноманітних знарядь лову, яким тодішні рибалки, старовіри ловили рибу. А от конкретно осетрових вони ловили ось такими величезними гаками. Бачиш, майже як моя долоня. Ось, можна собі уявити, наскільки вони небезпечні. І чим були шанси вижити осетрових, коли рибалили саме так на них. А ось позаду тебе, до речі, такі поплавки, також, які робили старовіри, зверни увагу, які утримували тодішні сітки. Скляні такі, цікаво, як вони не б'ються. Ну, насправді, всередині скла є повітря, і вони дуже добре утримуються на воді. Ось чому осетрові перевелись. Спочатку такі гачки, потім сучасні пастки та дамби. А як повернути осетрових? Насправді, проблему зникнення осетрових частково може вирішити зариблення. Це відтворення водних живих ресурсів. Скажімо, відносно недавно ми провели зариблення 10 тисячами малят осетрових, стерляддю прісноводною, яка є найменшим представником осетрових, найменшим за розміром, але не найменшим за значенням. Ось, власне, тут у водах Дунаю. Це дуже хороший спосіб, як відновити популяцію. Клас. Зариблення – це дієвий метод, а ще треба дбати про охорону довкілля. Місцеві екоактивісти вже працюють над зміненням свідомості населення. Ось на пляжі встановлено таку рибу-поглиначку пластику. Зараз ми спробуємо, неначе білуга, проплисти з моря у Дунай. І на власні очі побачимо водорозділ.
Ми що, маємо перетворитися на риб? Відростити плавники і зябра? Для цього не потрібно відрощувати пливники. Достатньо засвоїти один із водних транспортних засобів. Але перед тим, як вирушати, ми повторимо правила поведінки на воді. Андрій Рей, червоні рюкзаки. Сергій Кравець, інструктор з виживання. Сергію, я знаю те, що 9 з 10 дітей, які гинуть на дикій природі, гинуть у водному середовищі. Так, це правда. Це відбувається через гіпотермію, тобто переохолодження. Вся справа в тому, що мокрий одяг передає тепло у 24 рази швидше, ніж сухий. І ти мерзнеш у 24 рази швидше. Я вже замерз. На той випадок, якщо ти лишився один, у твоєму нас має бути ковдра рятівника. Це вироблено спеціально для космонавтів, і вся фішка в тому, що вона повертає твоє тепло назад, і ти дуже швидко зігріваєшся. Але нюанс. Тобі треба здихатися мокрого одягу. Ковдра має повертати саме твоє тепло, а не тепло твого одягу. І таким чином, закутавшись, ти дуже швидко зігрієшся. О, так, справді тепліше. Андрій, червоні рюкзаки. Рома, зараз почнемо інструктаж. Роман розповів нюанси балансу, але Рей так голосив, що довелося змінити план. На станції прокату САПів ми вчилися грести тихо, аби знайти нагульні ділянки осетрових. Адже моторка надто гучна і розлякує і риб, і птахів. Андрію, повернися. Я хвилююся, там можуть бути русалки затягнуті. Складається справа знімати САПу. Давай краще поїдемо до музею Вилково. Вилкове було засновано у 1746 році. Сюди бігли запорожці, донські козаки, старовіри. Вони шукали тут свободу. Ось, Андрійко, держи. У світі по Бессарабії за 1826 рік йдеться. Вилковчани ведуть важливий торг. Вони продають в'ялену та солону осетрину та білугу, а також ікру та жир. Вони відправляють це все на Австрію, Туреччину та внутрішні російські губернії. Тож білуга була годувальницею всієї Європи? Так. Сучасні художники теж малюють Вілково. Ось ми бачимо осетра та сиворакшу. Автор – художник Анатолій Походенко. Русалка? Я так і знав. Це вона мене ледь не затягнула під воду. Тікаймо, Андрій! Це великий ліпованський човен, прототип козацької чайки. Саме на таких човнах ліповани-переселенці прибули до Вілково 300 років тому. Доброго дня, пане Михайло. Вітаю. Пан Михайло, човняр із Вилково, розповів нам, як виробляють човни. Вот это каюк 22 пары, то есть 22 шпангоута. Вот это дубовый каркас, киль, шпангоуты. Дуб – найміцніша деревина. Русалки такий каркас не пропустять. Потім цей човен виглядатиме ось так. А ці човни вже віджили свій вік. Потім ця деревина піде на укріплення берега. Завдяки родючому мулу тут росте особливий сорт винограду та полуниці, а вирощування цих культур – альтернативна діяльність для місцевих жителів. Окрім вина, з винограду ще виготовляють олію з кісточок для косметологічних засобів, оцет для харчової промисловості і смачний джем для діточок. Так, Андрію, наша продукція справді унікальна. Ми перші виробляємо джем з органічного винограду. І ми хочемо приваблювати туристів на нашу локацію не тільки на рибалку і мисливство, а й на скуштувати наш джем. Пішли куштувати. Ходімо. Сьогодні ми вперше побачили осетрових. Побували у справжньому рибацькому стані, освоїли сап і скуштували смачний джем із винограду. А головне, здобули фото риби, яка пережила динозаврів і охороняється законом. Під час зариблення ми отримали таке фото стерляді – представниці родини осетрових.